Вона може з легкістю говорити та рівно сидіти. Такі звичні для більшості речі місяць тому стали викликом для Наталії, бо у неї трапився інсульт. У мене все-таки пострадала права сторона, і мене от все время вся я була направо, мене тянула, ну і лицо немножко зацепила, так і бровь, і глаз. Зараз вона завершує курс реабілітації і готується до виписки. Утім, якби інсульт розпізнали пізніше, це мало б набагато гірші наслідки, розповідає лікар. Адже за інсульту частина мозку гине упродовж 10 годин після нападу. Тому така важлива для хворого своєчасна спеціальна терапія. Вводимо йому таку спеціальну фарбу в судини і перевіряємо, чи є в нього закрита велика судина. Якщо закрита велика судина, то продовжуючи введення, внутрішньовенне введення тромболітичного засобу, от пацієнт прямує до операційної. Прочищення судини – операція, яка вимагає професіоналізму, обладнання та грошей. До минулого року увесь фінансовий тягар, а це тисячі гривень, лягав на плечі родичів. В Україні щороку трапляється 130 тисяч гострих порушень мозкового кровообігу, і це друга причина смертності. Тож Національна служба здоров'я минулого року почала фінансувати лікування інсультів залежно від тяжкості. Перше, це 15 тисяч гривень, які передбачені за медичну допомогу без застосування складних втручань. 54 тисячі гривень, якщо пацієнт у такому стані, що потребує тромболітичної терапії, і майже 98 тисяч гривень у разі проведення ендоваскулярних втручань. Контракти уклали із більш ніж 200 лікарень. Туди одразу доправляють пацієнтів із підозрою на інсульт. Спеціалісти кажуть, завдяки такому підходу за рік смертність знизилась на 6%. Тому важливо розпізнати інсульт якнайшвидше. Найбільш типовими ознаками інсульту є слабкість половини тіла. Ви просите людину підняти обидві руки. І от людина, наприклад, ліву руку може тримати, а права в неї опустилась. Перекошене обличчя та порушення мовлення – це теж перші ознаки інсульту. І трапитися він може не лише у літніх людей, а й навіть у дітей, наголошують лікарі. Тому медики, пацієнтські організації, представники Міністерства охорони здоров'я та європейські партнери представили план боротьби із інсультом, аби за 10 років таких хворих стало на 10% менше, ніж було 2019-го.